вами, пекне з вами, що віта! О гостинність вас просимо, щастя вдаже, всінаші! Są tu ci wspaniali rodzice i grzeczne dzieteczki, jako na niebie gwiazdeczki. Idą, idą przy perance, będą śpiewki, będą tańce. A oto niedźwiadek, na śniadanie zjada miodu beczkę. Pokończ się nisko panią i zatańcz przez chwileczkę, bo to niedźwiedź stresowany, jak zagrają, rusza w tanie. Jestem niedźwiedź. No niedźwiedziu, cóż nie brykasz, przecież tobie gra muzyka. Jestem niedźwiedź, dresowany, nisko się paniom kłaniam. No tańczyć się nie mogę, bo nie jak śniadanie. Bardzo lubię słodkie placki, jak mi dacie, to poskaczę. Masz tu placek lukrowany, zatańcz, zatańcz mój kochany. Раз мені дябел куші, раз аніл навраться.
Хоч ми старі, навагари, жуть зашити, ксьошки в комп, не меч губки, а кресівки не піш, тільки хоч ми стом. Мой коханий, не меч потим, бенджеш потим, м'яв клопоти. Жартні колеген за воси, не вчеся мені боголоси. Поволі, мій дорогі, поволі, не роб того, бо то болі. Лепі учуть ми в кончику, наушимися віршику. Зостав учня, аняля, бо чирогамі жделе. Так ще в житті учня кренчі, аню раді, джабл немчі. Добро добрим, лед злокуші, а учень вибрач муші. Він смійчі прошен, то на увадзен, вже не завше собі з тим радзен. Ми єстешме колядніці, вшибивами впрост, з уліці. Бьом шопкам школьну, ту пристають, єсть лі вольно. Нех так в'язда, ктора ту пшишва з нами, пшуздобьона, чичі долками, помалювана, змуцньона клеєм. Нехай припомні вам дел. Нех вам їй блеску, бенджа так мило, як 2000 лет тому було. В певній стоянці, где мало дітям благословило. Жизнь їм на щастя! Зелена юделка, святилка від близька, а пшедня колиска, до Бетлеєм чемну ноцку, і джиюсів матком боску, гвязди швецу і мругаю, дрогим ясно розшвінцаю. Вихер веє, матчеве тут і когось Бетлеєм. Ні, на то вінці, юш
ще не трапче, бо ще в Бетлеєм знайшли бабчев. Дам вам схроніння в тим ноц грудньовом, мам ту стаєнки, є здах над головом. Камінь спад мі серця, знайшли схроніння, зміна декорації, бенджі в другій сцені. Знайдемо ще в Татрах, де ще палі ватра, чолі ми вон споношемо огнізко. Вінцтак, єстеш ми на гурській халі, ватра ще в палі, постежі ще зібрали, гевінт відач вдалі, а гдині відачки вонту, того одалі долі мон.